сучасна авіація доводить свою ефективність, сучасні системи ППО здатні давати захист життю. Зараз на Близькому Сході це було продемонстровано, коли авіація і ППО збивали іранські ракети та шахеди, які були спрямовані проти Ізраїлю. Увесь світ бачить, що таке справжній захист. Бачить, що це можливо. І весь світ побачив, що Ізраїль в цьому захисті був не наодинці. Загрозу у небі знищували і союзники. І коли Україна говорить союзника, що єдність дає найкращий захист, ефективність цього вони вже самі добре знають і забезпечують. І коли Україна каже, що союзникам не можна заплющувати очі на російські ракети і дрони, це означає, що треба діяти і діяти сильно. Не риторикою захищається небо, не думками обмежується виробництво ракет і дронів для терору. What we'll do is bring to the House floor independent measures. We won't be voting on the Senate supplemental in its current form, but we will vote on each of these measures separately in four different pieces. We will vote on the Israel aid, on the aid to Ukraine, on the aid to the Indo-Pacific,
and then another measure that has our national security priorities included, and that has some of the things with regard to the loan-lease option and the Repo Act and some other sanctions on Iran and other measures that we've been talking about here for quite some time.